Мої брати-лицарі, я маю честь вперше виступити перед вашою конвенцією як найвищий лицар. Служіння вам у цій ролі – один із найбільших обов'язків, які я коли-небудь матиму. Я щиро приймаю його з любові до ордену і нашої нескінченної місії благодійності, з'єдності та братерства. Я повинен розпочати з подяки своєму попереднику. Карл Андерсон очолював орден з честю протягом 2 десятиліть. Під його твердою рукою лицарі досягли висот, яких наші прабатьки ніколи не уявляли – в членстві, страхуванні, благодійності та духовній формації. Я кажу від себе, від чоловіків вашої юрисдикції та від наших братів-лицарів по всьому світу, коли я дякую вам, достойний колишній найвищий лицарю, за ваше принципове та прозорливе керівництво. Сьогодні я звертаюсь до вас з батьківщини нашого ордену і духовного дому кожного лицаря – Церкви Святої Марії в Нью-Хейвені. Доречно поговорити з вами із цього святого місця, адже це перші конвенції після беатифікації нашого засновника. Зараз ми маємо велику радість молитися про заступництво до блаженного Майкла МакГівні. Беатифікуючи нашого засновника, церква ясним чином благословила і підтвердила його бачення. Це свідчить про вплив, який мав отець МакГівні, починаючи з людей свого часу. Цим чоловікам не вперше було приймати виклик. Перші лицарі пережили великі труднощі, включаючи пандемію. Вони мужньо віддали своє життя, служачи іншим. Вони невтомно зміцнювали свої сім'ї, парафії та громади. Вони стояли разом, як брати-лицарі. Так само робили чоловіки, які йшли по їхніх слідах аж до наших днів. Ми є спадкоємцями цієї гордої традиції. У беатифікації отця МакГівні Господь не лише підтвердив, де ми були. Він підтвердив, куди ми йдемо. Бачення нашого засновника триває в нас, і ми будемо нести його далі. Коли я дивлюсь у майбутнє, я бачу, як лицарі підіймаються назустріч викликам сучасності. Я бачу, як ми підіймаємось на благодійність, слугуючи тим, хто відчуває голод і кривду, як поблизу, так і далеко. Я бачу, як ми піднімаємось в єдності, захищаючи церкву в цей важкий час. Я бачу, як ми підіймаємось у братерстві, зміцнюємо зв'язки між нашими членами, запрошуючи в наше братерство нове покоління. Я бачу, як ми підіймаємось на кожному фронті. Я бачу і більше, виходячи з того, що я вже бачив. Мій погляд на лицарів сформувався в юності, з прикладу оточуючих. Я лицар третього покоління. Мій дідусь приєднався у 1915 році перед від'їздом на Першу світову війну. Мій батько, морський офіцер, був вірним членом нашої парафіяльної ради до самої смерті. Я приєднався до ордену як лицар в коледжі, і за роки військової та державної служби я ще більше ставав залученим до нього. На кожному етапі я спостерігав, як брати-лицарі втілювали свою віру. І, мабуть, немає кращого прикладу, ніж минулий рік. COVID-19 був однією з найбільших проблем, з якими ми коли-небудь стикалися. За лічені дні наші парафії закрилися, наші ради та громади закрилися, а наші країни зупинилися. Я яскраво згадую звернення Папи Франциска на площі Святого Петра в березні 2020 року. Там, де зазвичай стояли тисячі людей, Святіший Отець стояв наодинці. Там, де голоси вірних піднімалися б разом у молитві, голос Святішого Отця піднімався наодинці. Того дня ми побачили церкву та світ у кризі. А в наступні дні лицарі Колумба протистали їй лицем до лиця. Ми швидко розпочали нашу пандемічну ініціативу «Не залишай сусіда». Вона входить до числа найбільш успішних ініціатив в історії ордену. Ми дали мільйони доларів прямої допомоги і допомогли мільйонам людей пережити найгіршу ситуацію в цій кризі. Ми підтримували наших братів-лицарів та їхні сім'ї, допомагаючи один одному пройти крізь економічні труднощі, втрату близьких та ізоляцію безпрецедентних локдаунів. Ми підтримували наші парафії, стояли біля наших священників і допомагали людям безпечно отримати доступ до таїнств. Ми підтримували наші громади та годували голодних, забезпечуючи їжею потребуючі сім'ї та жертвуючи банкам продуктів.
Ми проводили здачу крові у відповідь на серйозну нестачу медичних послуг. І завдяки незліченним, тихим і невідомим проявам сміливості наші брати-лицарі були поряд із своїми сусідами. Поки ви збираєтесь на конвенцію, брати, які знаходяться у вашій юрисдикції та по всьому ордену, продовжують задовільняти потреби сусідів, як ближніх, так і далеких. Нещодавно ми надіслали в Бразилію та Перу вкрай необхідний там кисень та засоби медичного призначення. І зараз ми будуємо кисневий завод у цьому регіоні. Ми будемо продовжувати рятувати життя та задовольняти потреби у всьому світі в умовах поточної кризи. Хоча пандемія вимагала такої кількості нашої уваги, я з гордістю повідомляю, що наші брати-лицарі рішуче підтримували всі наші давні та нові благодійні ініціативи. Завдяки глобальній місії інвалідних візків ми подарували мобільність більш ніж 100 тисячам людей. Завдяки місії «Куртки для дітей» ми взимку зігріли понад 800 тисяч вразливих дітей. Завдяки зусиллям, спрямованим на підтримку життя, включаючи ініціативу УЗД та «Марші за життя», ми врятували незлічену кількість ненароджених дітей та допомогли матерям зробити мужній вибір на все життя. На Близькому Сході ми допомогли переслідуваним християнам відновити своє життя, відбудувати свої парафії та відновити цілі міста. Після землетрусів, ураганів, повеней та пожеж ми забезпечили продуктами харчування, притулком та медичними засобами сім'ї, які втратили все. І завдяки вам, в минулому братньому році ми пожертвували понад 187 мільйонів доларів США і понад 77 мільйонів годин волонтерської праці. Оскільки розгортання вакцинації обіцяє повернення до звичного життя, я впевнений, що з вашого боку та від усіх наших братів-лицарів відбудеться нове зростання благодійності. Ваше свідчення у дотриманні наших найвищих традицій. Ви підготували орден для досягнення нових вершин у найближчі дні. Дивлячись у майбутнє, ми сподіваємось і молимося, що пандемія незабаром буде позаду. Коли настає цей день, лицарі Колумба повинні керувати відновленням життя парафії та рад. Минулий рік дав зрозуміти, що літургія справді є джерелом і вершиною нашого життя як католиків. Тим самим чином ми ще глибше оцінили зв'язки братерства, що куються в наших радах. Ось чому ми повинні приділяти свої сили повному відкриттю наших парафій та поверненню до нормальної діяльності рад, як тільки це буде безпечно. Цією метою я з радістю повідомляю про запуск нашого плану відновлення після COVID. Як і наша ініціатива «Не залишай сусіда», план відновлення пропонує високий рівень налаштування відповідно до потреб ваших рад та парафій. Це забезпечить вам конкретні шляхи, щоб допомогти відновити нормальне життя ради та допомогти чоловікам та сім'ям ваших парафій вийти сильнішими з цієї кризи. Я закликаю вас допомогти вашим радам якнайшвидше прийняти план відновлення після COVID. Чим швидше вони це зроблять, тим швидше ми зміцнимо орден і церкву, одночасно показавши новому поколінню, що лицарі мають те, що потрібно чоловікам та сім'ям. Однією з головних цілей мого першого року роботи на посаді найвищого лицаря є спостерігати на власні очі за вашою роботою та впливом. Коли подорож знову стане можливою, я відвідую якомога більше юрисдикцій. Я вважаю, що гарне керівництво починається з хорошого слухання. Тож я хочу почути та навчитися від братів-лицарів у вашому регіоні та по всьому світу. Я особливо хочу побачити, як ви та всі наші брати-лицарі допомагаєте чоловікам рости чоловіками та батьками. Сучасні чоловіки намагаються зберегти свої шлюби здоровими, а своїх дітей – католиками серед все більш ворожої культури. Чоловіки, особливо молоді сім'ї, шукають допомоги. Лицарі Колумба повинні бути поруч з ними у своєму вирішальному покликанні як чоловіки та батьки. Ця місія є особистою для мене, як для батька трьох дівчат. Я обіцяю зосередитись на нових ініціативах та ресурсах, які дозволять вам допомогти чоловікам ваших парафій стати кращими чоловіками та батьками. Святий Іван Павло II стверджував, що майбутнє людства проходить шляхом сім'ї. Я впевнений, що те саме можна сказати і про майбутнє ордену.
Коли ми прагнемо цього майбутнього, звернімось до святого Йосипа за натхненням. Папа Франциск оголосив цей рік роком святого Йосипа. Йосип є покровителем батьків, сімей та Вселенської церкви, і йому належить особливе місце в серцях лицарів. У зверненні до нашої ради директорів папа Франциск назвав святого Йосипа чудовим зразком тих мужніх чеснот тихої сили, цілісності та вірності, які лицарі Колумба прагнуть зберігати, культивувати та передавати наступним поколінням чоловіків-католиків. І в цей особливий рік папа Франциск сказав, що святий Йосип уособлює творчу мужність. Творча мужність, сказав нам Святіший Отець, проявляється особливо в тому, як ми маємо справу з труднощами, знаходячи ресурси, які ми навіть не думали, що маємо. З огляду на виклики, з якими ми стикаємось, як церква і як орден, кожен лицар покликаний втілювати творчу мужність святого Йосипа в майбутні дні, місяці та роки. І ми повинні дивитись не лише на святого Йосипа, а й на нашого улюбленого засновника. Як і ми, блаженний Майкл МакГівні жив у часи труднощів та кризи. Молодий священник бачив нагальні проблеми у своїй парафії та громаді. Він присвятив себе пошуку унікальних рішень. Зрештою, його творча мужність призвела до заснування лицарів Колумба. Він знав, що в цій групі братів католики можуть робити великі справи. Близько 140 років довели, що він правий. Мої брати, ми спадкоємці отця МакГівні. Лицарі Колумба ніколи не були більш потрібні. Наша місія ніколи не була важливішою. Світ спраглий, людей, які дивляться на Бога і на ближнього. Це ми є. І ким ми повинні бути завжди. Давайте поновимо свою прихильність до благодійності, єдності та братерства. І наслідуючи ці позачасові принципи, давайте зберемо всю творчу мужність, яку тільки можемо. Нехай святий Йосип і блаженний Майкл МакГівні заступаються за нас. І нехай скоро настане день, коли я зможу побачитися з вами особисто та відсвяткувати вашу добру працю в служінні Богу та ближньому. Віват Єсус! Можливо, це спонукатиме нас задуматися над своїм покликанням бути людиною. Багато з вас є чоловіками та батьками, а одним з найважливіших аспектів батьківства є відповідальність. Святий Йосип про свою батьківську відповідальність за долю Ісуса дізнався безпосередньо від самого Бога, який звернувся до нього такими словами. Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Ця правда дозволила святому Йосипу взяти на себе відповідальність як за життя Марії, так і за Ісуса. Саме так він став справжнім чоловіком Марії та справжнім батьком Ісуса Христа. Святий Йоанн Павло ІІ скаже про святого Йосипа, що це людина, якій Бог довірив своїй найцінніші скарби. Тому питаю, чи розумієш, що твоя дружина і діти – це насправді твої найцінніші скарби? Йдучи далі, хочу подивитися з вами на віру святого Йосипа, який зробив так, як наказав йому ангел, і забрав до себе свою жінку. Взявши її, будуючи дім, він піклується про свою дружину, хоче забезпечити їй безпеку, дати їй любов і нести повну відповідальність за долю родини. Те, що ми знаємо з писання про Йосипа, про його рішення, дозволяє нам сказати, що він зробив це не в дусі світу, але будучи у світі в дусі віри. Тому без найменшого сумніву він є для нас зразком виконання Божої волі.
на своєму прикладі показує нам, як читати Божий план не лише в ясні та однозначні моменти, а й у складних та невизначених ситуаціях. Зроджується чергове питання. Чи вмієш шукати Божу волю у важкі та невпевні часи та у ясні та однозначні моменти життя? А може замість того, щоб шукати Божої волі, ти кажеш, що це долія або випадковість? У подальшому спогляданні на святого Йозефа я хочу, щоб ми побачили в ньому зразок відповідальності за нашу домашню церкву, тобто спільноту, об'єднану єдністю віри, що виражається у спільної молитві, яка дає життю новий напрямок і визначає славлення людини до Бога Отця, людей і світу, навчаючи любові до Бога і людей. Ця любов народжується в сімейному домі. Сім'ї важливо молитися разом, бути разом і виявляти любов і прихильність одне до одного. У наш час необхідно повернутися до сімейної молитви. З раннього дитинства ми повинні виховувати в серцях дітей любов до молитви, особливо до сімейної молитви. Чи пам'ятаєш про це? Чи дбаєш про спільну молитву, будучи лицарем Колумба, якому більше дано, а отже, від якого вимагається більше? І ще один аспект. Відповідальність за працю, яка є основним виміром людського існування на землі. Святе сімейство з Назарету це не цуралося фізичної, звичайної, часто важкої праці. Святий Йозеф вкладав у свою працю свої здібності та всю любов, яку він мав до Ісуса та Марії. Робота наближала його до Бога, була щоденним відданням шани Богові. Святий Йозеф знав, що працюючи він виконує Божу волю. Тому його праця супроводжувалась атмосферою тиші та молитви. Живучи у постійному контакті з живим Богом, він пригадує нам, що бути доброю людиною означає доводити, що добре виконана робота є виразом любові не лише до сім'ї, але і кожної людини. Святий Йозеф показує нам властивий сенс праці. Він вчить, як виконувати її старанно в єдності з Богом і з тими, кому ми прагнемо служити. Бо цінність праці визначається не тим, що ми робимо, але тим, як ми робимо. Як ми робимо це і якими мотивами ми керуємось. Також спільна праця в сім'ї та виконання домашніх справ виражає пошану до людської праці. Як лицарі Колумба, а найголовніше, як християни, ми повинні пам'ятати, що повинні працювати краще за тих, хто не є християнами, і таким чином приводити їх до Бога власним прикладом. Тож просимо Господа, щоб ми були добрими християнами, вірними у своїх діях та поставах. Нехай у цьому допомагає нам святий Йозеф, добрий батько, сильний вірою в Бога, чесний і надійний працівник, а над усе опікун Святої Церкви. Дякую. Дякую, Ваша Екселенція. Ваші зауваження є дуже цінними для нас. Живий і направду воскрес! Маю за честь сьогодні зачитати слово національного капелана Греко-католицької церкви владики Михаїла Бубнія. А отже, ваше високопреосвященство, митрополити Мечиславе, сочесні отці капелани, дорогі представники Ради Найвищої Шимони і Лешику, вельмишановні наші національні делегати, теперішній брат Юрію і попередній брат Богдане,
достойні національні офіцери і великі лицарі та делегати місцевих рад. Христос воскрес! Насамперед, прошу вибачення, що особисто не можу бути сьогодні разом з вами через певні обставини, які на це вплинули. Але духовно, молитовно та ось цим коротеньким словом єднаюся із тут присутніми та з тими, що беруть участь в онлайн-режимі. Щиро вітаю всіх вас із третьою національною конвенцією, яку вдруге проводимо в такий незвичний для нас спосіб, але цього разу, принаймні, вже комбіновано. Є надія, що наступна конвенція зможе відбутися в нормальному режимі та дозволить нам вживу поспілкуватись і у відповідній атмосфері наших гарних церемоній провести цей дуже важливий для нас, братів, лицарів, захід. Дорогі співбраття в лицарстві, хоча останній рік був дуже складним не тільки для нашого українського суспільства, а й для всієї світової спільноти з приводу цієї смертоносної пандемії, однак для нашої братерської спільноти лицарів Колумба він став по-особливому історичним і радісним. Господь своїм променем любові з небес в особі Святішого Отця відвертає наш щоденний погляд від прикрих новин з приводу зараження ковідом чи інших подібних страждань і вливає у наші серця наче подих свіжого повітря радісну новину, осяєну відчуттям великої радости і надії. Адже наприкінці минулого року, 31 жовтня, Папа Франциск своїм апостольським листом офіційно зараховує нашого засновника, отця Майкла МакГівні, до лику блаженних, тим самим даруючи нам, лицарям Колумба, особливого небесного покровителя і заступника перед Господом в усіх наших потребах, так духовних, як і дочасних. Я думаю, що ця радісна новина торкнулася серця кожного лицаря, і цю радість ми з вами розділяли в подячній літургії в Києві дня 7 листопада 2020 року Божого. Ще однією радісною і знаковою подією для нас цього року є видання, переклад українською мовою книги Карла Андерсона і монсеньора Едуардо Чавеса «Гваделупська Богородиця. Матір цивілізації любови». Незабаром вона потрапить вже до ваших рук та осель, і ви матимете можливість рідною мовою ознайомитись з цією унікальною чудотворною святинею, яку католицька церква вшановує як один із найбільш нерукотворних образів Матері Божої. Наукові дослідження якого просто приголомшують. Нікому із вчених за стільки років так і не вдалося розгадати усі її секрети. А вона, Гваделупська Богородиця, являється покровителькою нашої братерської організації лицарів Колумба. Отже, ми під надійним покровом і захистом небесних наших покровителів. Тому, незважаючи на різні сучасні перешкоди, відважно крокуємо вперед, щоб наші таланти, зусилля і час, присвячені для служіння церкві, місцевим громадам, сім'ям, молоді чи співбратам-лицарям, на тих основних засадах благодійності, єдності і братерства були дорогоцінним і плодоносним скарбом, який відкладається там, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть, як каже Христос. Нагромаджуємо, отже, наші небесні скарбниці ділами милосердя у вічних оселях, бо саме час пандемії показав, яким це земне життя є крихким і коротким. Дозвольте мені, співбрати, щиро подякувати усім вам за те, що ваші серця є чутливими на потреби інших, особливо до тих, котрі найбільше потребують помочі та підтримки. Дякую вам за зусилля, за час і за всі акти милосердя і благодійності, які звершуєте в церкві і поза нею. Але найголовніше – дякую вам за вашу віру, за вашу християнську позицію і активну любов до ближнього. Вдаючись під особливий покров і заступництво Гваделупської Богородиці, я бажаю, щоб ця сьогоднішня зустріч була успішною, плідною і Богом благословенною. Пильно слухайте один одного, споглядайте на плоди вашої минулорічної мандрівки та аналізуйте, як відбувалося ваше зростання у Христовій вірі та в ділах милосердя. Будьте плодоносними і збирайте собі скарби у небесній скарбниці.
Блаженний Майкле МакГівні, покровителю наш Небесний, будь для нас свідком та надихаючим прикладом в милосерді та в деяконії і заступайся за нами перед Господом. Благословення всемогучого Бога Отця, Його Сина і Святого Духа хай зійде на вас, просвічує сьогоднішню зустріч і залишається з усіма вами на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Віват Ісус! Дякую вам, Отче, за уваження Владики Михайла, дуже цінні для нас. Нам приємно, що представники Найвищої Ради Шимон Чишик і Лєшик Восмунський під'єднані до нашої онлайн-засідання, нашого беруть участь і беруть участь у нашому засіданні. І для мене велика честь і приємність запросити представника Найвищої Ради Шимона Чишика для привітання учасникам цієї конвенції. Прошу, брате Шимон. Достойні національні делегати, браття лицарі. Отже, переглянувши список делегатів, наданий нашими радами, та звіривши його з кількістю учасників, котрі зареєструвались сьогодні на це віртуальне засідання, від імені акредитаційного комітету я повідомляю про наступну кількість делегатів. 4 національних офіцери і 51 делегат. Всього 55 делегатів з правом голосу. Якщо немає заперечень, список, наданий акредитаційним комітетом, буде офіційним списком учасників із правом голосу. Також, якщо немає заперечень, чинні правила будуть призупинені на час цього засідання, а натомість буде прийнято наступний скорочений порядок проведення засідання. Молитва, призначення акредитаційного комітету, звіт акредитаційного комітету, затвердження протоколу 2020 року, звіти комітетів, звіти національних офіцерів, висунення на вибори національних офіцерів, висунення на вибори делегатів та заступників на зібрання Найвищої Ради, розгляд резолюцій, нові справи, молитва та закриття засідання. А зараз ми перейдемо до затвердження протоколу Національної конвенції 2020 року, котрий був розісланий вам перед цією конвенцією. Чи є якісь правки до протоколу? Оскільки правок до протоколу немає, протокол вважається затвердженим. Тепер ми переходимо до звітів комітетів, оскільки всі звіти комітетів були вам розіслані перед конвенцією без заперечень, то вони будуть затверджені як такі, що були подані у письмовому вигляді та включені до протоколу. Перед тим, як перейти до звітів національних офіцерів, я хотів би нагадати делегатам, котрі ще не зареєструвались на платформі Zoom, що вони повинні перевірити вхідні листи чи спам, пошту свої електронної адреси та зареєструватись, щоб отримати право голосувати протягом сьогоднішньої робочої сесії. Після звіту національного делегата реєстрація делегатів на платформі Zoom буде закрита. Зараз переходимо до звіту національного делегата. І з цією метою я передаю право слова національному секретарю Петру Галузі. Дорогі мої брати лицарі, це дуже велика честь для мене, як національного секретаря, надати слово для прочитання щорічного звіту про діяльність Української національної ради Ордену лицарів Колумба вельмишановному національному делегату Юрію Малецькому. Дякую, національний секретарю. Пресвященний владико В'ячеславе, всечесні отці капелани, шановні представники Найвищої Ради, панове Шимоне Чишик і Лєшику Ваксмунський, оригінальні офіцери, брати лицарі, поважні пані та панове. Для мене велика честь брати участь і розпочати третю національну конвенцію лицарів Колумба в Україні. Сьогодні я вперше звертаюсь до вас у ролі національного делегата. Тому хотів насамперед подякувати моєму попереднику, колишньому національному делегату брату Ковалєву, який протягом більш ніж 4 роки очолював наш орден в Україні та заклав міцні основи для його успішного розвитку і діяльності. Дякую вам, брате Богдан. Особливий спосіб хочу подякувати нашим національним капеланам,
архієпископу Мечиславу Мокшицькому та владиці Михаїлу Бубнію, а також голові Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославу Шевчуку за постійну батьківську підтримку та сприяння у діяльності нашого ордену. Братерський рік 2020-2021 припав у сам розпал епідемії коронавірусу. Весь світ зі страхом споглядав за страшними наслідками захворювань, а статистика стосовно тих, хто захворів, і тих, хто не справився з недугою, подавала і все ще надалі, шкода, але подає нам цифри, які здавалось неможливо уявити у теперішньому часі. На превеликий жаль, вірус не оминув і багатьох наших лицарів і капеланів та їхні родини. Дехто із наших співбратів, внаслідок чого відійшов до дому Господнього. Але навіть здавалось, у ці край скрутні для цілого світу часи наші лицарі проявили свої чесноти та об'єднались для того, щоб допомогти тим, хто насправді потребував допомоги. В своїй енцикліці «Всі брати» Папа Франциск пише: «Доброта – це звільнення від безсердечності, яка часом проникає в людські стосунки, та від страху, який перешкоджає думати про інших». Задумуючись над цими словами, з певністю можна сказати, українські лицарі на ділі продемонстрували, що вільні від страху та безсердечності. Так, наприклад, на заклик рад з Івано-Франківська та Калуша допомогти постраждалим від повені в червні-липні минулого року відгукнулись практично усі ради нашого ордену в Україні і провели збірку коштів, на які було придбано воду, продукти харчування та товари першої необхідності, і роздано нашими лицарями в районах, що найбільше постраждали, для тих, хто найбільше цього потребував. Немалозначним є також те, що не дивлячись на обмежені можливості у зв'язку з карантинними заходами, наші лицарі прийняли виклик і сміливо повстали віч-навіч з пандемією, проводячи впродовж усього братерського року збірки, організовуючи теплі обіди та передаючи продуктові набори на місцях для найбільш вразливих верств та потребуючих. Це була наша відповідь на заклик Найвищої Ради долучитись до всесвітньої ініціативи ордену «Не залишай ближнього в потребі». І переконаний, відповідь була гідною. За що від імені Найвищого лицаря Патріка Келлі та мене особисто велика вам подяка. Адже ваша щоденна робота на парафіях, місцях, де знаходяться ваші ради, стало щоденним свідченням віри та евангелізацією усіх, хто там проживає. Заклик святого Івана Павла Папи Римського, святого Івана Павла ІІ «Не бійтесь» став гаслом нашої братерської організації в Україні. Показним є той факт, що в такий нелегкий час до нашого ордену в період з липня 2020 року до травня 2021 року долучилось понад 200 чоловіків з різних куточків нашої держави. І сьогодні наш орден налічує вже більше, ніж 1800 чоловіків-католиків, готових стати на захист християнських цінностей за принципами благодійності, єдності, братерства і патріотизму. Повертаючись до сухої мови цифр, хочу зазначити, що в результаті діяльності українські лицарі Колумба витратили в програмі категорія віри, яка включає в себе підтримку покликань, догляд за храмами, підтримку семінарій, молитовні програми, понад 630 тисяч гривень та понад 380 тисяч гривень як пожертви на молитовні намірення для наших капеланів. А також в цьому році ми розпочали співпрацю з Департаментом військового капеланства при Патріаршій Курії Української греко-католицької церкви, надаючи допомогу нашим священникам, які служать в місцях проведення бойових дій. В програмі «Категорія родина» наші лицарі витратили понад 335 тисяч гривень та присвятили близько 3,5 тисяч годин, з яких тільки на харчування для родин та малозабезпечених понад 278 тисяч гривень і близько 1800 годин роботи. В програмі «Громада», яка включає в себе роздачу одягу, заходи для людей із фізичними вадами, співпрацю з лікарнями, допомогу ветеранам та жертвам війни, лицарі наших рад зуміли зібрати та витратити понад 546 тисяч гривень та пожертвувати близько 4 тисяч годин свого часу. В програмі «Категорія життя» було потрачено близько 145 тисяч гривень та 1130 годин часу лицарів та їхніх сімей. Важливою подією у житті всього ордену стала подія беатифікації нашого засновника отця Майкла МакГівні, яка відбулася 31 жовтня 2020 року в соборі святого Йосипа у місті Гартфорд
США. Тішуся і з вами, що наш національний капелан, архієпископ В'ячеслав, знайшов можливість бути присутнім на урочистому богослужінні з нагоди бетифікації та привіз в Україну мощі блаженного отця Майка Магівні, які зараз зберігаються в костелі Святого Олександра в Києві та в Катедральному соборі у місті Львові, та сьогодні були присутні на нашій ранковій літургії. І ми усі маємо можливість фізично прикластись та попросити нашого засновника про заступництво для нас, наших родин і допомогу у нашій лицарській діяльності. Ще раз дякую вам, Ваша Екселенція. Тож, на завершення мого виступу хочу вкотре подякувати усім, без винятку лицарям, великим лицарям, офіцерам локальних рад, регіональним делегатам, директорам, національним офіцерам, капеланам, а також дружинам лицарів за вашу невтомну безкорисну працю та зусилля для того, щоб зробити нашу парафію, наше суспільство, нашу країну та наш світ кращим. Дякую усім, нехай Господь винагородить вам сторицею. Віват Ісус! А зараз ми перейдемо до затвердження. Дякую, вельмишановний національний делегати, за ваш надихаючий звіт про діяльність Української національної ради Ордену лицарів Колумба. Без заперечень звіт буде затверджено, як зачитано та включено до протоколу. На цей момент реєстрація на платформі Zoom офіційно вважається закритою. Оскільки звіти інших національних офіцерів були надані перед Національною конвенцією, якщо немає заперечень, вони будуть затверджені як такі, що були подані у письмовому вигляді та включені до протоколу. Я запитаю нашого національного секретаря, чи є оновлення до звіту акредитаційного комітету. Достойний національний делегати, достойні браття, кількість делегатів не змінилася, тож ми маємо на зараз 4 національних офіцери і 51 делегат. Всього 55 делегатів з правом голосу. Дякую, національний секретарю. Переходимо до обрання офіцерів. Будь ласка, зауважте, що кандидатури номінантів, надані національному секретарю, будуть вважатися такими, які були підтримані з залу та запропоновані на розгляд на певну посаду. Важливо, щоб делегати з правом голосу чітко дотримувались усіх інструкцій з процедури голосування. Голосування буде анонімним. Система, яку ми використовуємо, підраховує голоси, але не показує, за кого голосує окремий делегат. Пам'ятайте, що право слова мають лише уповноважені на це делегати. Останній колишній національний делегат та діючі регіональні делегати, а всім іншим право слова повинно бути передане. Якщо хтось із правом слова забажає виступити, будь ласка, натисніть значок «Підняти руку» на платформі Zoom. Коли вам дадуть слово, впевніться, що ви вімкнули звук, натиснувши на значок мікрофона на платформі Zoom. Після цього будете говорити. Номінація з місця обмежиться сьогодні форматом. Мене звати, прошу назвати своє ім'я, і я номіную лицаря, прошу назвати ім'я лицаря, якого номінуєте, на посаду. Посаду і назвати посаду офіцера, національного офіцера. Зараз я передаю слово національному секретарю для виборів національного делегата. Прошу, національний перепрошую, на прохання колишнього національного делегата хочемо призначити, він попросив призначити довіреною його особою Володимира Шайгена, регіонального делегата нашого, а також, незважаючи на те, що ми використовуємо електронну систему голосування у випадку непередбачених обставин,
Я призначаю представника національного делегата Богдана, колишнього національного делегата Богдана Ковалєва суддею, а регіональних делегатів Мирослава Мазера та Івана Праворську обліковцями голосів. І тепер передаю слово національному секретарю. Отже, переходимо до виборів національного делегата. Відповідно до номінаційної форми, розісланої вам та розміщеної на сайті нашої Національної ради, Юрій Малецький був номінований на посаду національного делегата. Звертаюсь до національного радника із проханням підтримати номінацію. Якщо є інші номінації, будь ласка, підніміть руку, і вас буде поставлено в чергу. Будьте готові говорити, як тільки вам передадуть слово. Чи є інші номінації на посаду національного делегата? Чи є інші номінації на посаду національного делегата? Чи є інші номінації на посаду національного делегата? Процес номінування оголошую завершеним. Оскільки інших номінацій не було, тоді, якщо немає заперечень, національний радник внесе один бюлетень за обрання Юрія Малецького на посаду національного делегата на один рік, починаючи з 1 липня 2021 року. Переходимо до виборів національного секретаря. Відповідно до номінаційної форми, розісланої вам та розміщеної на сайті Національної ради, Петро Галуга був номінований на посаду національного секретаря. Якщо є інші номінації, будь ласка, підійміть руку і вас буде поставлено в чергу. Будьте готові говорити, як тільки вам передадуть слово. Чи є інші номінації на посаду національного секретаря? Чи є інші номінації на посаду національного секретаря? Чи є інші номінації на посаду національного секретаря? Процес номінування оголошую завершеним, оскільки інших номінацій не було. Тоді, якщо немає заперечень, національний радник внесе один бюлетень за обрання Петра Галуги на посаду національного секретаря на один рік, починаючи з 1 липня 2021 року. Переходимо до виборів національного скарбника. Відповідно до номінаційної форми, розісланої вам та розміщеної на сайті Національної ради, Андрій Мельник був номінований на посаду національного скарбника. Якщо є інші номінації, будь ласка, підійміть руку і вас буде поставлено в чергу. Будьте готові говорити, як тільки вам передадуть слово. Чи є інші номінації на посаду національного скарбника? Чи є інші номінації на посаду національного скарбника? Чи є інші номінації на посаду національного скарбника? Процес номінування оголошую завершеним, оскільки інших номінацій не було, тоді, якщо немає заперечень, національний радник внесе один бюлетень за обрання Андрія Мельника на посаду національного скарбника на один рік, починаючи з 1 липня 2021 року. Тепер переходимо до виборів національного радника. Відповідно до номінаційної форми, розісланої вам та розміщеної на сайті Національної ради, Микола Мостов'як був номінований на посаду національного радника.
Якщо інші номінації, будь ласка, підніміть руку і вас буде поставлено в чергу. Будьте готові говорити, як тільки вам передадуть слово. Чи є інші номінації на посаду національного радника? Чи є інші номінації на посаду національного радника? Чи є інші номінації на посаду національного радника? Процес номінування оголошую завершеним. Оскільки інших номінацій не було, тоді, якщо немає заперечень, національний вартовий Олександр Бруневич внесе один бюлетень за обрання Миколи Мостовяка на посаду національного радника на один рік, починаючи з 1 липня 2021 року. Переходимо до виборів національного вартового. Відповідно до номінаційної форми, розісланої вам та розміщеної на сайті нашої Національної Ради, Олександр Бруневич був номінований на посаду національного вартового. Якщо інші номінації, будь ласка, підніміть руку і вас буде поставлено в чергу. Будьте готові говорити, як тільки вам передадуть слово. Чи є інші номінації на посаду національного вартового? Чи є інші номінації на посаду національного вартового? Чи є інші номінації на посаду національного вартового? Процес номінування оголошую завершеним. Оскільки інших номінацій не було, тоді, якщо немає заперечень, національний радник внесе один бюлетень за обрання Олександра Бурневича на посаду національного вартового на один рік, починаючи з 1 липня 2021 року. А зараз перейдемо до виборів делегатів на щорічне засідання Найвищої Ради. Відповідно до права ордену, юрисдикція України має право мати двох делегатів як своїх представників на Найвищій Конвенції. Відповідно до права ордену, делегатами є національний делегат та колишній національний делегат. Тому ми будемо обирати лише двох альтернативних делегатів, які у випадку непередбачених обставин в основних делегатів будуть представляти нашу юрисдикцію на щорічному засіданні Найвищої Ради. Хочу нагадати вам, що відповідно до права ордену делегатами можуть бути лише лицарі третього ступеню. Переходимо до виборів апелятивних делегатів на Найвищу Конвенцію. Відповідно до номінаційних форм, розісланих вам та розміщених на сайті Національної Ради, Микола Мостовяк і Олександр Бруневич були номіновані як альтернативні делегати. Якщо інші номінації, будь ласка, підніміть руку і вас буде поставлено в чергу. Будьте готові говорити, як тільки вам передадуть слово. Чи є інші номінації на альтернативних делегатів? Чи є інші номінації на альтернативних делегатів? Чи є інші номінації на альтернативних делегатів? Процес номінування оголошую завершеним. Оскільки кількість номінованих осіб дорівнює кількості альтернативних делегатів, яких нам потрібно обрати, тоді, якщо немає заперечень, національний радник внесе один бюлетень за обрання Миколи Мостовяка і Олександра Бруневича як альтернативних делегатів на щорічне засідання Найвищої Ради. Я хотів би оголосити результати виборів національних офіцерів. Юрій Малецький переобраний національним делегатом. Петро Галуга – переобраний національним секретарем. Андрій Мельник – переобраний національним скарбником. Микола Мостовяк – переобраний національним радником. Олександр Бруневич – переобраний національним вартовим. Обрані національні офіцери української юрисдикції будуть виконувати свої обов'язки в часі каденції, яка почнеться 1 липня 2020 року і триватиме до 30 червня 2021 року. Вітаю і прошу всіх вас привітати. Результати виборів альтернативних делегатів на щорічне засідання Найвищої Ради. Обрані Микола Мостовяк і Олександр Бруневич як альтернативні делегати на щорічне засідання Найвищої Ради. А зараз я передаю слово національному раднику Миколі Мостовяку для виголошення звіту Комітету Блага Ордену
та Комітету прав резолюцій. Перед тим, як Національний Радик розпочне, дозвольте заявити, що рекомендації Комітету прав та резолюцій та Комітету блага ордену мають силу діючих схвалених пропозицій. Якщо хтось із правом слова бажає виступити, будь ласка, натисніть на значок «Підняти руку» на платформі Zoom. Вам також можуть окремо написати в чаті, аби уточнити, з якого приводу ви хочете виступати, щоб я зрозумів, коли саме передати вам слово. Будь ласка, увімкніть мікрофон на своєму пристрої, коли будете виступати. Достойний національний раднику, прошу вас взяти слово. Вельмишановні національні делегати, у нас є наступні резолюції, які були розіслані достойним делегатам перед цим засіданням. А саме, вітання найвищому лицарю, найвищим офіцерам та раді директорів, вітання для найвищого капелана архієпископа Лорі, резолюція на захист життя і гідності шлюбу, резолюція солідарність з переслідуваними за віру, резолюція молитва за канонізацію блаженного отця Майкла Магівні та резолюція щодо підтримки всіх, хто бореться з пандемією коронавірусу. Ці резолюції були напередодні розіслані всім делегатам. Якщо немає заперечень, Комітет прав і резолюцій рекомендує прийняти всі ці резолюції. Станом на зараз заперечень не поступило, тому ці резолюції вважаються затвердженими. Зараз дозвольте перейти до звіту Комітету блага ордену. Комітет блага ордену зустрівся віртуально для оцінки стану ордену в Україні. До роботи в комітеті було покликано брата Олега Марцінковського, рада 16250 Київ та брата Анатолія Бея, рада 16890 Ірпінь. Комітет хотів би висловити вдячність національним офіцерам та директорам за їхню роботу на посадах, які вони обіймають. Комітет також висловлює подяку всім капеланам, регіональним делегатам і великим лицарям за підтримку тих, хто відповідає за питання, що стосуються Національної Ради. Завдяки вашій участі цілі, встановлені для нашої юрисдикції на початку братерського року, були досягнуті, як зазначено у доповіді високоповажного національного делегата. Переглянувши звіти національного делегата, регіональних делегатів та спостерігаючи за роботою національних комітетів, комітет визнав, що завдяки цій роботі орден в Україні розвивається і працює добре. Члени комітету повністю погодилися з наступних питань. Перше. Братерський рік 2020-2021 був ще одним роком зростання членства та кількості рад у нашому ордені. Особливо слід відзначити у цьому питанні роботу регіональних делегатів, які не тільки беруть участь у збільшенні кількості членів, але й засновують нові ради та осередки в нових регіонах. Зокрема, Браїлів, Понінка, Херсон, Фастів, Бар та Коломия. Розширення нашої структури дає можливість запропонувати кожному благородному чоловіку-католику можливість приєднатися до нашої братерської організації. Друге. Комітет висловлює щиру вдячність національному директору у справах членства брату Левку Довгану, який здійснював координацію прийому нових членів та проведення конкурсу зростання членства. Третє. Комітет схвалює заходи, які здійснюються місцевими радами для підтримки своїх парафій, священиків і капеланів, особливо в часі пандемії коронавірусу. Комітет заохочує всі місцеві ради продовжувати розширення проєктів з підтримки парафіальних священиків і капеланів. Четверте. Комітет хотів би подякувати всім братам-лицарям, які взяли участь у подячній літургії з нагоди беатифікації отця Майкла Магівні в Києві 7 листопада минулого року, а також у вшануванні мощей блаженного отця Майкла на своїх парафіях. П'яте. Комітет висловлює щиру вдячність за подальше зростання проєктів з підтримки покликань, оскільки підтримка покликань є одним із основних напрямків діяльності лицарів Колумба, комітет заохочує, щоб в наступному братерському році все більше рад долучалося до цих проєктів. Шосте. Комітет хотів би подякувати великим лицарям, які почали ділитися своїми успіхами на нашому сайті
публічній сторінці в Фейсбук та в Телеграмі, даючи натхнення іншим і пропагуючи добро, створене орденом. Сьоме. Комітет хотів би подякувати всім братам-лицарям, причетним до перекладу та поширення мотиваційних роликів до боротьби, які показують важливість повернення чоловіків до церкви. Восьме. Комітет хотів би подякувати усім причетним за організацію та проведення минулорічної лицарської онлайн-прощі, а також проведеної дев'ятниці за життя, в якій ми, як частинка Великого Ордену, мали можливість з'єднатися у молитві з нашими братами у світі. Такі події об'єднують лицарів, і завдяки їм ми можемо пропагувати нашу віру і наш орден, молячись за лицарів та їх родини. Дев'яте. Комітет хотів би подякувати усім братам-лицарям, які взяли участь у всеукраїнському паломництві чоловіків до санктуарію Святого Йосифа в Гнівані 1 травня цього року та організували велопрощу з Хмельницького до Гнівані. Десяте. Комітет висловлює щиру вдячність національному директору у справах програм брату Роману Панівнику за координацію реалізації програм нашими радами. Комітет рекомендує, щоб кожна місцева рада з великою старанністю і відданістю реалізовувала ці програми через конкретні благодійні проекти для церкви і місцевої громади. І брати-лицарі, слухаючи навчання наших священників та капеланів, поглиблювали свою віру та працювали над собою. 11. Комітет заохочує, щоб у наступному братерському році місцеві ради посилили свою увагу до програм, спрямованих на побудову братерства і діяльність в ім'я благодійності та користі парафії. 12. Комітет заохочує всіх братів, офіцерів рад до постійного навчання і поглиблення знань про історію нашого ордену, Української національної ради та їхніх місцевих рад. Всі публікації, які надходять з найвищої ради та інформація, розміщена на сайті лицарів Колумба, будуть дуже корисні в цій роботі. 13. Комітет заохочує всіх делегатів повною мірою брати участь в національній конвенції. Комітет заохочує місцеві ради допомагати делегатам з їхніх рад покрити витрати на перебування під час національної конвенції наступного року. На закінчення комітет блага ордену підкреслює, що минулий братерський рік був одним із найкращих в історії ордену в Україні. Для того, щоб при дальшому братерському році також досягнути значних успіхів, орден розраховує на постійну і віддану роботу очільників місцевих рад. Діючи разом, ми можемо досягти ще більших успіхів в наступному році. Віват Єзус! Високоповажні національні делегати, на цьому хочу закінчити звіт комітету блага ордену. Я вношу пропозицію прийняти звіт комітету блага ордену. Якщо ніхто не бажає висловитись, передане слово далі стане підтвердженням того, що рекомендації комітету вважаються затвердженими. Вельмишановний Національний Радику, прошу вас продовжувати. Звіт і рекомендації комітету блага ордену прийнято. Дякуємо вам, вельмишановний національний раднику. А зараз давайте перейдемо до обговорення нових справ. Першим пунктом серед нових справ є прийняття бюджету на 2021-2022 братерський рік для Національної Ради. Оскільки проєкт бюджету був розісланий вам раніше, та якщо немає заперечень, ми затвердимо його у пропонованому вигляді та внесемо до протоколу. Прошу достойного національного секретаря Петра Галугу оголосити про місце проведення наступної 4-ї національної конвенції. Достойні національні делегати, достойні офіцери Національної Ради, присвящені владики, преподобні отці капелани, вельмишановні представники Найвищої Ради, достойні делегати, учасники 3-ї Української національної конвенції, з приємністю хочу вам повідомити, що місцем проведення 4-ї Української національної конвенції лицарів Колумба було обрано місто Тернопіль. Дякую, національний секретарю. Щиро надіюся, що наступна 4-та
національна конвенція відбудеться вже не в змішаному вигляді, а і ми всі разом з вами, шановні делегати, зможемо бути присутні на цій конвенції фізично, тому що Тернопіль є дуже гарним містом і варто на нього подивитися вживу. Чи є інші справи, які потрібно обговорити перед конвенцією? Якщо таких немає, прошу нашого капелана архієпископа В'ячеслава Мокшицького промовити разом з нами молитву за канонізацію отця Магілу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже наш Отче, покровителю убогих і захиснику вдів і сиріт, Ти покликав свого священника отця Майкала Маквіні бути апостолом християнського життя в сім'ях і провадити молодь до шляхетного служіння ближньому. Отож, за прикладом його життя і чеснот, сподобай нас вірно слідувати за своїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, виконуючи Його заповідь любові і будуючи Його тіло, яким є Церква. Нехай Його приклад надихає і спонукає нас більше довіряти Твоїй любові, щоб ми могли продовжити Його справу піклування потребуючими та знедоленими. Покірно просимо Тебе прославити славою святих вірного слугу Твого Отця Майка Маквіні згідно з Твоєю святою волею. За Його заступництвом дозвол ласкаво вислухати наші прохання. Щедротами єдинородного Твого Сина і животворящого Твого Духа, з якими Ти благословенний на віки віків. Амінь. Оскільки більше справ немає, я оголошую третє національне засідання закритим. Дякую всім за вашу терплячість та виділений час. Віват Ісус! Дякуємо.